часть русинов Лемков, вернувшись із концлагерів домів, попали під гніт Новопольський. А також картина повторилася і поза Другої світової війни. Як ото це стало? Вернулися лемки русини, остаток тих, котрі не погибли в концлагерях, вернулися домів, то вони думали, що вдома знайдуть нормальні умови. А тут вони оказалися в рамках нової польської держави, відродженої після розпаду Російської імперії. І хоча русини лемки раніше від поляків провозгласили свою державність, коли кончилася війна, Друга світова, так тоді многі німецькі концлагеря, котрі були на території Польщі, вони, оказується, продовжали діяти і ще до 50-х років, де утримувалися различні там нужні їм злочинці, і також русини лемки. Осталися люди, котрі сообщали, що вже війна кончиться, 45-й рік побєда, а в Польщі ще 5 років. Оті нещасні, там їх десятки було лагерів, продовжали діяти. Яку оцінку дали би цьому світова громадськість нині? А ніяку. Донецька поляки усіх критикують, а у самих історія неприглядна. В общем, так се вийшло, що з гніта австрійського та лерговського вернулися з того концлагеря у концлагер новопольського гніта. Удивительно, що недавно ми позирали, у інтернеті є такі сайти, і сайти і Організації Об'єднаних Націй, де вони вказують, де є границя між українцями і русинами. І от знаходимо там таку мапу, де Карпатський хребет указує Прикарпаття українське, а от за Карпатами, тобто наше Подкарпаття, це територія населена русинами. Вопрос який був? А як це вийшло? Ведь до сих пор многі рахують, що то одно, то різниці не є. Ми хочемо повісти, що австрійці зробили ужасніший геноцид русинського населення Галичини. Вони вивезли в концлагеря всю передову інтелігенцію, молодь, священників, учителів. І так зачистили ті землі, що практично на землях під Карпатами в Прикарпатті лише ті пам'ятники погибшим у концлагерях та лерговсько-австрійських напоминання, що колись тут були русини. Все там зачищено. Впрочем, там і до сих пор йде зачистка і православ'я, особливо канонічного. На Галичині там простим провели жорстку роботу. Навіть храми, котрі будували православні, забирали і зробили їх або уніатськими, або такими київськими. Но іменно то та територія, указана границя. Бог благословив нам. Ми в складі України любимо нашу державу, ми громадяни України. Но ми видимо, що то та чистка етнічна нас коснулася менше, і ми осталися під ученням своїх учителів, наставників. У нас много учених людей, істориків, лінгвістів, свої писателі, своя культура, свої школи, свої традиції, чого, на жаль, на Галичині вже не є. Рідна їх мова галицько-руська уже або під запретом, або навіть будуть ще й судити, як хто за неї хтось спом'яне. Це їх проблема. Я собі подумав, як важно, щоб у народі оставалася не інтелігенція, то та політична, як тепер набралися гроші та йдуть десь на високі пости. Інтелігенція маю в виду національно-культурна, котра й нині зберігає наш народ історичній пам'яті. Но після розпаду Австро-Венгрії русини подкарпатські устремилися в свою русинську державність в рамках Чехословакії, а прикарпатські остатки русинов, ізбегши концлагеря австрійські, угодили в новий концлагер під гніт польський. Жаль, що донецька ота несправедливість до русинов не ісправлена ні від часів СССР, ні у нас.